Дорогі наші одесити, шановні батьки, дорогі діти, особливо випускники, колеги, щиро вітаємо вас із завершенням цього непростого навчального року. Ми, колектив Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, від душі бажаємо нам всім якнайскорішої перемоги. Нехай наші діти вертаються додому, нехай Одеса знову стане тією чорноморською перлиною, яка гостинно зустрічає влітку тисячі гостей і надає нам всім яскраві враження від нашого чудового міста. Від душі бажаємо випускникам вступити до омріяних навчальних закладів. І сьогодні висловлюємо найщиріше подяку нашим вчителям, які вистояли в такий непростий час, дарували дітям знання і любов. І святом вас, шановні колеги, і святом, дорогі випускники, і святом наші чудові, найкращі в світі діти.